Мабуть, відео про такі місця варто було б краще почати із якихось фантастичних краєвидів, а не з мого неголеного, злегка попаленого сонцем писку, що традиційно чистить зуби в горах у чудернацькій місцевій шапці. Але не хвилюйтесь, краєвиди таки будуть. Будуть найгарніші озера, що я коли-небудь бачив, і дивовижні гімалайські льодовики. Буде людина, що, мов у якійсь науковій фантастиці, оберігає загадкову піраміду у горах. Буде занурення у нюанси побуту на екстремальних висотах, декілька дуже пам'ятних сходжень та спусків, це тут немаловажливо, особисте та не надто приємне знайомство із гірською хворобою та, звісно, найвищою вершиною світу і тим, як шлях на неї змінювався та комерціалізувався із плином історії. Тож, як заведено із плином історії, з усім розбиратимемось по порядку. І як це відео почалося із не найприємнішого видовища, ця пригода також почалася із череди не найприємніших подій. Спочатку ми з групою день пронудьгували у аеропорті Катманду, щоб на день другий таки вилетіти до найнебезпечнішого у світі аеропорту Улуклі. Потім ще трохи постачали на різних пропускних пунктах у трафіку із людей та парнокопитних носіїв. В мене трохи попадала та поламалася техніка, але це в мені скоріше говорить тенденція фокусуватись насамперед на негативному. Бо насправді це був дуже захоплюючий підйом, в якому, окрім краєвидів, познайомився із монахами, що між службами ганяють на роликах, із шерпами, що не дають нікому, окрім себе, щось робити у своїх горах. Спробував на собі важку ношу в прямому сенсі портерів, пограв у свій найвисокогірніший баскетбол, випив дивного чаю з маслом яка, з'їв з нього ж стейк і про це все розповідав у попередньому відео, яке закінчилося звертанням з основного туристичного маршруту і ночівлею у невеличкому селі Доле на висоті 4200 метрів. На цих гімалайських висотах температура зранку вже відчутно нижча, прокидаєшся у фанерних стінах лоджів із парою із рота і більшим очікуванням на сонце, яке б мало усе зігріти. Мені ця долина з річкою чимось нагадує шотландське високогір'я, щоправда, звісно, в оточенні трохи більш високих гімалайських гір. Ну і з трохи більш гімалайським рівнем комфорту. Останній погляд на Доле, останній схил, на якому ловляться хоч якісь крихти мобільного інтернету, і чергова багатогодинна гіпнотична гімалайська стежка. Природа навколо вже геть безжиттєва, оточує саме каміння та іноді сараї та хати за парканами, що з того каміння зібрані. І години сплавляються одна з одною, і за відчуттями майже неможливо зрозуміти, скільки їх витратив, переходячи від одного села до іншого. Та коли зрештою до них дістаєшся, час плинути швидше не стає, бо робити рішуче немає чого, окрім як хіба що розглядати місцевий побут. Головне моє відкриття у цьому населеному пункті – це ось цей девайс. І ні, це не супутниковий інтернет, це спеціальний агрегат для того, щоб кип'ятити воду. Ця тарілка спроєктована таким чином, щоб проміні сонця, яке тут лупашить, дай Боже, відбивалися у чайник і від цього закипала вода. На мій погляд, це прям квінтесенція відновлювальних джерел енергії.
Що ж стосується електроенергії, то чим вона вища, тим дефіцитніша. У селах поменше видобувається сонячними панелями, і у кімнатах вже мало де знайдеш розетки, тому зарядитися можливо у загальній зоні за додатковий кошт. Це тут повсюдна послуга. І тому більш досвідчені мандрівники тягають з собою для зарядки власних девайсів свої ж власні сонячні панелі. Що ж стосується приготування їжі, то це тут відбувається на газових балонах, що сюди доставляються яками, конями або віслюками. На обід в Мечерму я спробував так зване шерпа-стю – різновид тукпи із усім, що тут росте або добре зберігається – картоплею, макаронами та морквою. Це прям тарілка вуглеводів у жижі. Мабуть, не перестану цьому дивуватись. Пройшов обідній час і одразу прийшли хмари. Точність, як в якомусь японському залізничному розкладі. Ну а ми пошарували традиційну акліматизаційну прогуляночку. І коли ти починаєш думати, що ці гімалайські краєвиди починають потроху набридати, природа додає трохи вітру, який починає малювати хмарами щось зовсім сюрреалістичне. Тут в нас дуже цікавий приклад чисто непальського маркетингу. Тут є менш очевидний вказівник до пункту нашого призначення. А ось тут мешканці найближчого села встановили більш яскравий, більш помітний, який веде довшою стежкою через село, щоб туристи проходили через нього і щось в мешканців купували. Ну, виживають як можуть. Сьогодні, до речі, вперше вийшов на трек у серйозних гірських черевичках, бо стежка більш кам'яниста і менш розхожена. І маю сказати, що високі черевики таки сильно дають у стабільності. Всі попередні дні я ходив у трейлобігових кросівках, вони легесенькі, приємні, але усе ж, коли ти натрапляєш на якісь камінці, то доводиться якось ногами підлаштовуватись під той рельєф. А тут вони настільки дебелі, що рельєф, так би мовити, сам під них підлаштовується. Єдиний, звісно, нюанс – це адаптивне шнурівков'язання. Але нічого, буду тренуватися. Води навколо стає все більше, а це значить, ми наближаємось до однієї з головних перлин усього цього походу. Гокіо – це просто феноменальної краси та блакитності високогірні озера, які насамперед і стали метою нашого звертання з основного маршруту до бейскемпу. Вони вважаються найвищою системою прісноводних льодовикових озер у світі. Тобто поодиноких озер на більшій альтитуді чимало, а от саме пов'язаних між собою вище нема. І, звісно ж, вони мають величезне як природнє, так і релігійне значення у Непалі. Всього основних озер 6. Вони різних форм, площі, глибини та розташовані трохи на відстані одне від одного. І найвіддаленіше та найвище, до якого я дотопав, це 5.
тут я уперше в своєму житті перетнув відмітку у 5000 метрів, трохи поболіє голова, але нічого критичного. І до нього таки було що йти. До нього веде довжелезна така медитативна долина з видом на 8000-ник Чоою. І вигляд цього 5-го озера в мене викликає асоціацію, ніби я не у високогір'ї Непальщини, а десь на кар'єрі в Житомирській чи Миколаївській області. І так, можливо, асоціація трохи дивна, але меню в цьому місці в мене було відповідне. Погодьтеся, навернути борщика в такій локації – це прям важкий гастрономічний люкс. Ну і, звісно, придбати будь-яке їдло від їдла все ще можна зі знижкою за моїм промокодом. Більша частина долини Гокіо виглядає, мов велика кам'яна пустеля. І єдиний оазис цивілізації розташований біля найвідомішого 3-го озера. Це, як ви може зрозуміли, одноіменне містечко Гокіо. Воно невеличке, але має певну базу необхідного. Свій невеличкий медичний пункт, а якщо йодова сітка в ньому не спрацює, гелікоптерний майданчик, з якого регулярно відбувають евакуаційні рейси. Ну або доставляються ті, хто віддав перевагу заплатити трохи доларів і сюди залетіти, аніж топати ніжками. Та, звісно ж, більшість міста – це лоджі. Деякі із просто шикарними деталями в інтер'єрі і запаморочливими краєвидами на озеро. І навіть із наявністю певних дарунків цивілізації прямо у себе в кімнаті. Перший душ за 2 дні. Можна жити. Така щедрість із електрохарчуванням зумовлена тим, що у лоджах побільше у підвалах стоять бензинові генератори, паливо для яких сюди піднімають ті самі трудящі яки. Вони ж, до речі, також забезпечують тут і опалення, але у трохи іншому контексті. Майже усюди у високогір'ї Гімалаїв можна помітити коричневі коржі, що масово висушуються на сонці. Це послід, власне, яків, що є тут у регіонах без жодної рослинності найціннішим паливом для пічок. Його збирають по селах чи по траєкторіях ячачого пересування, викладають його такими цілими плантаціями для висушування і турботливо накривають брезентом від дощу, щоб цей скарб знову не розмок. І така от екскрементозаготівля без жодної іронії є одним із найважливіших занять, щоб забезпечувати життєдіяльність хат та лоджів. Для цього навіть іноді винаймають людей, і найбільш далекоглядні шерпи запасаються цим добром вдосталь. Ось так от, наприклад, виглядає заначка заможного непальського газди. Це вам не долари в матрасі зберігати. Тому яки тут – це найбільш універсальні та корисні створіння, які за життя забезпечують тут логістику та тепло, а після виходу на пенсію, як ви, можливо, пам'ятаєте з попереднього відео, ще й їжу. Тому за життя їм можна дозволити трохи маленького ячачого дольче густо, помочити ноги у священному озері або трохи покоперсатися у палаючому смітнику. Цю дивну гімалайську алюзію на мем «This is fine» я побачив теж у Гокіо, коли вийшов у невеличкий традиційний акліматизаційний підйом на найближчий схил. Цей хребтик відділяє долину Гокіо від так званої морени Нгозумпа. Про те, що таке морена, я вам розповім трохи пізніше, коли настане час її перетинати. Отак от намагаюся втримати вашу увагу, як ніби цих марсіанських краєвидів для того недостатньо. І як на цей променад підтягнулися інші учасники трекінгової групи, я вирішив експлуатувати їх для свого контенторобства. І тепер ліву руку перед собою заховай. О, типу це я, поняв? І як завжди, мов за розкладом, після обіду уся ця краса почала домальовуватись хмарно-вітровим пензлем. І я не переставав щодня цьому дивуватись і милуватись.
Мені здається, цей день і цей вечір можуть зробити краще лише 3 речі. По-перше, трохи пробігтися вздовж всієї цієї краси, ледве-ледве, майже пішки, тому що прям дуже тяжко на цій висоті, просто щоб нагуляти трохи апетит до вечері. По-друге, звісно ж, після душу продатися черговому сеансу гастронасолод. І чи очікував я тут на висоті 4700 у меню побачити котлету по-київськи? Звісно, ні. І виглядає вона як не найгірша котлета, яку тут можна було отримати. Щоправда, в меню, звісно ж, вона вказана з тією самою транслітерацією Київ, але пробувати це пояснити не пальцем – це задача із зірочкою. Як, власне, і спроба з'ясувати в них, а як це діло взагалі тут опинилося. Так, ну всередині воно виглядає, ніби просто засмажена в сухарях курка без жодного масла. Судячи з усього, щось схоже на масло ось тут стоїть поруч, і цим треба її поливати. Не зовсім вони зрозуміли концепцію котлети по-київськи, але може бути. Ну, не найгірша курка, яку тут можна було б отримати, але до котлети по-київськи їй як звідси до Києва. Ну а по-третє, так, ну що, нині 4:30 ранку, я спав від сили десь 3 години, тому що, як з'ясувалося, на такій висоті важко не тільки пересуватись, а й засинати. І ми зараз будемо підніматись на найближчу вершину і, якщо будемо достатньо спритними, може зустрінемо там світанок. Пройшли вже десь 2/3 за моїми підрахунками, і зірки потроху перетворюються на ранкову зарю. Дуже гарно виглядає, якщо чесно. Іти ще, мабуть, хвилин 15, але з кожним кроком все легше і легше. Як би це дивно не звучало, тому що потроху прокидаєшся. І, власне, ось вона мета сьогоднішнього ранкового променаду. Вершина Гокіорі. 5300 метрів. Зашкандибали сюди ще до того, як сонце показалося з-за хребтів. Гокіорі – це найвідоміша та найпопулярніша для підйомів вершина на районі. Тут з висоти у 5350 метрів місто здається зовсім крихітним, а суворі піки навколо озер зовсім близькими. Унікальність цього місця ще у тому, що звідси водночас проглядаються 3 перших озера, і доповнити візуальну насолоду може лише одне. Смачніше за напівзмерзлий бутерброд з сиром із таким от краєвидом зранку мало що насправді може бути. Коли сонце вже впевнено виходить на сцену, температура прям дуже відчутно піднімається градусів на 10-15. Але коли тільки сюди вдерлися, було прям зимно і мінусно. Тому одразу довелося утеплитись. І як я вже продакт-плейсментно розповідав у попередньому відео, у цю подорож я з собою прихопив нову суперкомпактну і теплу пуховку із лейблом, який не всі правильно читають із першої спроби.
Адже це не раб, а реб, бренд, що названий на честь американського альпініста Реба Керрінгтона. І мої друзі з магазину Шамбала є його офіційним дистриб'ютором, в сенсі бренду, а не альпініста. За тим самим співвідношенням ціна-якість в них справді дуже класні речі, причому на будь-які потреби. Від походів у Карпати до експедицій на всілякі Еверести. А мій традиційний промокод на Шамбалі може зробити це діло трішечки дешевше. Конкретніше, рівно на 10%. Посилання у описі відео. Дорогою з Гокіорі зустрівся пан, якого прямо від міста піднімали на цю гору верхи на коні. І це прям справжня високогірна інклюзивність, особливо з урахуванням того, що піднятись до Гокіо можна гелікоптером десь за годинку, а не за майже тиждень, як ми. Але все ж я більше кайфую від цього процесу повільного пішого дослідження, окрім тієї частини процесу, де кожного дня треба перебирати речі. Ну що, почали день з того, що піднімалися на гору, продовжуємо тим, що спускаємось униз. Але розповідь про цю місцину все ж варто почати згори. Конкретно Чоою, шостої найвищої вершини нашої земної кульки. Попід нею знаходиться льодовик під екзотичною назвою Нгозумпа. Це найдовший гімалайський льодовик, що тягнеться аж на 36 кілометрів. І, як і будь-який льодовик у наші буремні часи, він з роками сувався, іноді збільшувався, але в останні десятиліття все ж більше танув. За усім цим ділом разом із кригою у долині рухалися, змінювалися і осипалися зі схилів і гірські породи. І утворилася така довжелезна долина, яка за виглядом чимось нагадує якийсь кар'єр або якесь будівництво. І по факту ти йдеш ніби стежкою з камінням, а під нею знаходяться залишки цього підтанувшого льодовичка. Це явище називається морена і утворює дуже цікаві форми. Багатошарові торти із кам'янисто-земляної маси та криги, дивні печери, а місцями доволі великі озера із талої льодовикової води. І якщо я правильно зрозумів фізику цього процесу, то каміння зверху консервує льодовик під ним і сповільнює його подальше зменшення. Але все одно, рано чи пізно, тут залишиться сама земля. Такий от невтішний прогноз для вас. Пересуватись тут зовсім непроста історія, бо ґрунт під ногами вкрай нестабільний, і один раз на особливо крутому спуску з-під мене поїхали камінці, і я ледь, мов у аквапарку, не зісковзнув до найближчого озерця. Місцями цією мореною прям протоптані комфортні туристичні стежки, які раптово можуть злетіти вгору на найближчий шмат криги. Перехід через морену – це в жодному разі не швидко, і це така собі окрема пригода сама по собі. 4-кілометровий перетин льодовика майже без набору висоти зайняв аж 2,5 години і завершився черговим лоджем, в якому була традиційним ручним способом поглинута подвійна порція далбату, що була приготована турботливими руками дуже колоритної газдині. Прийнято душ із вологих серветок і один втомлений тулуб відправлено спати пораніше, бо на наступний день очікувався найскладніший перехід. Отже, сьогоднішній план на день – перехід перевалом Чола, як мені сказали, найскладнішою ділянкою всього цього треку. Перевал складається з двох фактичних частин. Перша була така доволі розминочна, як би вимахувасто це не звучало. Та от друга частина перевалу, ось вона за моєю спиною, ось, виглядає вже трохи серйозніше.
Для мене особисто дивовижна історія з цими перевалами. От, здавалося б, непрохідний хребет, а десь, як ніби природою запланована простіша діляночка, щоб нею, мов мурахи, з певними зусиллями, але все ж могли пройти люди. Наша тімлідерка Оксана, наприклад, багатько шурувала цим перевалом, і, за її словами, ми ще у дуже непоганих умовах. Ну, зараз майже тут снігу немає, але в вересні тут було по пояс снігу, і люди йшли з лопатами, щоб перейти перевал. Тобто не протроплено нічого, ви просто копали собі самі дорогу? Так, так. Тобто зараз виглядає як такий курортний лайт? Умовно, так, ми йдемо без снігу, просто по камінчиках. Скоріше за все, навіть маленькі кішки одінемо аж з того боку перевалу. Звучить люкс. Let's go. Та з перших же метрів перевалу стало зрозуміло, що люкс – то не найбільш вдало підібране слово, щоб це описати. Ну, підйомчик тут такий, трохи злий. Маю це визнати. Майже постійний різкий кут підйому, нестабільне каміння – такі прогулянки я серед своїх зазвичай називаю реготекою. А я нагадую вам, що усім цим сніго-криго-кам'яним карнавалом у своїх легеньких кросівочках із баулами шурують собі портери. І я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи було б складніше, чи навпаки легше, якщо б усе це каміння було вкрито снігом. Але, як там що, рухалися у прям равликовому темпі, щоб зайвий раз не задирати пульс. Тут бажання діставати камеру, щоб підзнімати щось на шляху, впало до мінімуму за цю поїздку. Перевал. Ну, з усього, що ми поки що тут ходили, це було прям дійсно найважче. Але могло бути гірше. Тим паче, що в якості нагороди тут на 5300 метрах стоять зарядки для телефонів. Цю дивостанцію встановили тут у 23-му році, і вона викликала змішані відгуки серед прихильників залишати природу у недоторканому стані. Але користується чималою популярністю, бо є єдиним безкоштовним джерелом енергії на багато кілометрів. Та на повноцінну зарядку пристроїв часу не було, адже на перевал треба не тільки піднятись, а й з нього спуститись. З іншого боку перевалу сніг не встиг так швидко розтанути, тож для спуску треба було трохи тюнінгувати свої черевики. Насправді, особисто мене найбільше лякає не той факт, що це невеличкий льодовичок, в який можна провалитися або підскознутися, або що, а те, що це сніг, від якого відбувається це гімалайське сонце і вдвічі сильніше палить писок. Тому я намастився з максимальною відповідальністю, сподіваюся, що моя шкіра це переживе. Отам на перевалі мене вперше так відчутно піднакрила гірська хвороба, почала боліти голова. Зараз трохи підскинули висоти, стало легше, але сніг, який тут лежить, відблискує, краще не робить. Але нічого, сніг мій друг, тим паче, що його тут залишилось пройти зовсім небагато. І поки ми проходимо залишки снігів, хотів би все ж у парі слів пояснити, що то за така гірська хвороба. І ні, це не про маніакальне бажання за будь-якої можливості зриватися у якийсь похід. Це реакція організму на зміни, що відбуваються зі збільшенням висоти. Насамперед, на зменшення концентрації кисню. Якщо у низинах у повітрі серед інших газів близько 20% кисню, то, наприклад, на перевалі на висоті 5420 ця концентрація падає майже удвічі. Отже, організм недоотримує звичну кількість кисню і починається підвищення серцебиття, щоб ганяти більше крові, головний біль, нудота і втома. Саме тому на висотах кожен крок може здаватися прям якимось надзусиллям. А у більш серйозних випадках через нестачу кисню може статися крововилив у легені чи навіть мозок, що вже звучить доволі смертельно небезпечним і потребує негайної і подекуди доволі коштовної евакуації до низин.
Саме тому, коли я оформлював страхування для цієї подорожі, а робив це традиційно на Hotline Finance за посиланням у описі відео, і сам же, якщо що, користався своїм же промокодом на знижку, я обов'язково дивився серед додаткових опцій покриття гелікоптерної евакуації, щоб у випадку чого не відлистувати за це від 1000 до декількох тисяч власних доларів. Підступність цієї хвороби у тому, що неможливо передбачити, хто і як її перенесе. Кажуть, що статистично жінкам вона дається легше, і що від неї немає якихось конкретних ліків, хіба певні препарати, що можуть допомогти знизити симптоми. В свою чергу у шерпів та інших народностей, що поколіннями живуть на таких висотах, випрацювався так званий ген висоти. Вони, так би мовити, з заводу у стандартній комплектації йдуть до цього вже акліматизованими. Ми ж для того чи не щовечора ходили у ті самі невеличкі акліматизаційні виходи, щоденно міряли рівень оксидації крові, пили багато різної рідини, щоб хоч якось тримати баланс із своєю гірською хворобою. От би мені стільки терпіння, як в людини, яка це споруджала. Після першого тижня всі лоджі вже потроху сплелися у один суцільний образ. Щось собі смажиться на пательні над газом, якісь обличчя втомлених мандрівників, з якими ділив стежку, і, звісно, легеньке фекальне омбре, бо загальна кімната топиться все тим самим. Та саме цей лодж мені запам'ятався тим, що тут я перервав свою серію щонічних астрологічних фільмувань. Бігати оце по холодному непальському вітру, розставляти камери на таймлапс і ночувати у фанерних лоджах даються в знаки. Ось так зараз звучить мій голос, тож я випив максимально для себе можливу кількість місцевого фірмового лимонно-імбірного чаю, і мені тут порадили якийсь супер лайфхак. Я собі на ніч на термуху наліпив хімічну грілку для взуття. Сподіваюся, воно якось допоможе. Дисклеймер – це не медична порада. Джонгла та околиці цього селища стали нашим останнім острівцем справжньої гімалайської усамітненості. Окрім групи та портерів, на кілометри навколо лише саме каміння, якогось інопланетного кольору озеро і довжелезна траверсна стежка, яка тягнулася до селища під назвою Лобуче. Воно вже знаходиться на, мабуть, найпопулярнішому у світі маршруті, і тому вже є відчутно більш людним і, так би мовити, джентрифікованим. І на шляху є надзвичайно важлива зупиночка – найвища пекарня в усьому світі. Взагалі, як я розповідав, на таких висотах не радять пити кавулін, бо він піднімає і без того немаленький пульс. Але ну як можна було втриматись у такому місці? Звісно, вся ця історія з найвисокогірнішою пекарнею у світі – це максимально туристичний двіж, бо знаходиться на прохідному місці на шляху до базового табору Евересту. І ціна така, що якась кав'ярня п'ятої хвилі десь на Золотих трохи би цьому позаздрила. Але, як для 5000 метрів, доволі смачно. Та ночувати у той день залишилися не біля цієї стратегічної локації, а у набагато більш неочікуваному місці. Бо навряд чи посеред Гімалайських гір очікуєш побачити величезну скляну піраміду, що обвішана антенами та сонячними панелями.
Ця дивна споруда є найвищою у світі дослідницькою обсерваторією та лабораторією. Це був спільний італо-непальський проєкт, серед засновників якого був професор Ардіто Десіо, який був у складі першої експедиції, що у 1954 році вперше успішно зайшла на гору К2. Так от, в кінці 80-х усе ще була дилема з приводу того, а яка вершина є найвищою – К2 чи все ж таки Еверест. І однією з головних цілей при будівництві цієї лабораторії у 90-му році було це з'ясувати. Звідси і така дивна формальна назва проєкту. ЄВ від Еверест, К2 від К2 і ще 3 якісь літери. Отже, лабораторію збудували, гори ми помірялись, Еверест, як ви, можливо, в курсі, переміг, а піраміда стоїть у настільки унікальній і вдалій локації, трохи в ізоляції від основних туристичних потоків, що тут досі ведеться наукова робота під керівництвом пана Кайджі. Here from 2006 I'm working here. I'm manager here and technical staff also. І роботи в нього повні кишені, бо тут з самої піраміди і купи приладів і сенсорів навколо неї та на віддаленні невпинно проводяться дослідження і збирання безцінних даних про одне з найдивовижніших та найунікальніших місць нашої планети. On daily basis, we are recording every 10-minute interval of the weather data. We are monitoring the seismic activity. We are monitoring the tectonic plate measurement. We have the climate observatory station. From that, we are monitoring the pollution activity. We are recording which kind of pollution are coming here. More than 850 scientists already completed the mission from here. Every year, 5-10 groups are coming from all over the world. До прикладу, паралельно з нами до піраміди у відрядження завітала делегація дуже колоритних науковців і науковиць із, власне, Італії. І ми з ними сусідствували у збудованому під пірамідою житловому корпусі. Тут доволі тісно, в кімнатах подекуди ліжка стоять так, що буквально немає куди поставити наплічник, зате дуже атмосферно і по-справжньому затишно. В кімнатах тепло, всередині є гаряча вода, що тут справжній люкс, а для тих, хто проводить у піраміді не одну ніч, є навіть міні-фітнес-клуб на відкритому повітрі. Власне, сам Кайджі майже безвилазно тут знаходиться, бо, окрім того, що керує усіма науковими процесами, є ще й, по суті, адміністратором лоджа. Бо у останнє десятиріччя фінансування сильно підрізали, і на розширення персоналу коштів не було. І туристи, яких почали пускати ночувати у вільні від науковців кімнати, є одним із способів забезпечення життєдіяльності усього цього проєкту. This is the very important project for our life, for everybody. If we miss the 1 minute of the data, it is very hard for us. So if I go home and who take care? So I'm staying here mainly yearly, and I'm missing my family always. And many about cultures we have, and then never I went there. Now also Tiar festival is running, but I'm here. So sometimes, yes, I feel miss my family and culture, relative like this is. Yes, sir. But boring, sometimes it's boring, yes. Кайджі, як на мене, мов персонаж якоїсь наукової фантастики, що приносить в жертву свій час заради великої наукової мети у загадковій піраміді. Якби хто питав, чому саме піраміда, то, по-перше, така форма є найбільш енергоефективною, а по-друге, особливо на тлі гори Поморі, що визирає з-за горба, це виглядає, прям дуже стильно. А італійці, як то кажуть, шарять в цій темі. І завершився той вечір дуже символічно, так по-домашньому приготованою, але після тижня рису, картоплі і локшини не стільки смачною, моєю найвисокогірнішою італо-непальською піцею. Це була з відривом найтепліша ніч серед усіх лоджів до того і, мабуть, найколоритніше місце.
Отже, черговий перехід із ускладненим наполовину від краєвидів, наполовину від висоти дихання, що майже в усіх мандрівників тут зводиться до моєї, мабуть, найнеулюбленішої зупиночки. Горакшеп – це останній статичний населений пункт на шляху до Евересту. Та окрім як у сезони походів та експедицій тут ніхто не живе, тому влаштовувати тут якусь урбаністику і затишок часу і потреби немає. І усе навколо – суцільний базар-вокзал та звалище якихось припасів та обладнання. Власне, наш лодж тут цілком відповідає горакшепській еклектичності. Такий от я словоблуд. І якщо не словоблудствувати, то це найбільш занедбане та примітивне житло, в якому тут довелося зупинятись. Бо, знову ж таки, постійно ніхто не живе, і у повноцінному догляді і ремонті сенсу нема. Стіни подекуди буквально тримаються на скотчі, все зроблено з якихось підручних матеріалів, зате з крихітного віконця мого напівлюксу просто фантастичний вигляд на чарівну гору Нупце. В неї просто запаморочливі форми, але вона лише якихось 150 метрів не дотягує до гордого звання восьмитисячника. І ми, заправившись пюрешкою і скинувши зайві лахи, відправились у ще парогодинну прогуляночку до кінцевої точки, шлях до якої зайняв 10 днів реального часу, і от виходить більш ніж 1,5 години відеохронометражу. Власне, ось вона, мабуть, найпопсовіша трекінгова дестинація світу – базовий табір Евересту. Локація, на якій, відповідно, базуються усі охочі вдертися на найвищу говерлу світу. Це легендарне наметове містечко, в якому доволі тривалий час перебувають, акліматизуються та готуються до одного з найскладніших випробувань у житті найкращі альпіністи планети з усього світу. Через те, що стирчати тут доводиться іноді по місяцю, тут облаштовують, наскільки це можливо, усі зручності. Від банально туалетів, для яких викопуються ями з бочками, які потім виносяться, знову ж таки, яками, до прям супер-лакшері житла із лаунж-зонами, ресторанними стравами, масажами і усім, що може потенційно зацікавити найелітарніших з клієнтів. Але більшу частину року, в тому числі і зараз, восени, ця місцевість виглядає приблизно ось так. Справа в тому, що майже усі сучасні сходження відбуваються протягом декількох тижнів у травні, коли можливо отримати стабільні погодні вікна по декілька днів. Восени же тут порожньо, окрім, звісно, усіх трекерів, хто просто хоче доторкнутись до місця із неймовірною альпіністською історією, ну або зазнімкувати якусь лавсторі на найбільш епічному тлі. Ну, принаймні, їм так здається. Навіть краєвид на сам Еверест тут не найкращий, тому що сама вершина – це не ось це, а ось проглядається на задньому фоні. До речі, сама назва Еверест – це доволі дивна історія, адже пан Еверест, британський картограф, що базувався у Індії, ніколи цю гору наживо не бачив. Сюди прийшов якийсь його помічник і, мабуть, вирішив так вислужитися перед своїм босом. А що ви зробили на роботі для того, щоб отримати підвищення? Підвищення, Еверест, отакий каламбур. Отже, Еверест. Або по-тібетськи Джомолунгма, або по-непальськи Сагерматха, що означає голова неба, богиня неба, хтось перекладає як мати землі. Коротше, інтерпретація назви не до кінця однозначна. Неоднозначно також і те, хто вперше туди піднявся. За офіційними підтвердженими даними, це Едмунд Гіларі та Тензінг Норгей Шерпа у 1953 році. Але одна із головних містерій навколо цієї гори – це британська експедиція, що відбулася за 30 років до того. Двоє британців, Мелорі та Ірвін, почали сходження, але зрештою не повернулися, і їхні останки знаходили протягом наступних десятиліть. Остання знахідка сталася у жовтні 24-го року. Черевик, що, судячи з гравіювання, належав саме Ірвіну. Але артефактів і доказів все ще недостатньо, щоб підтвердити, що вони таки першими зійшли на вершину тієї Сагерматхи. Але й навіть якщо то підтвердиться, то все одно значущість Хіларі та Тензінга не сильно тут зменшиться з урахуванням усього, що вони зробили для цього регіону.
Вони також, можна сказати, випустили альпіністського джина з лампи і після них повалили експедиції на різні сусідні гори, на той самий Еверест, але іншими маршрутами, а з 80-х років почалися більш масові сходження із клієнтами. Тобто Сагарматха – це не тільки мати землі у такому метафоричному сенсі, а і мати годувальниця усього непальського туризму. Адже сходження на Еверест – це вже давно систематизована і дуже комерційна історія, яка, як ви, можливо, знаєте, коштує дуже і дуже вагомих доларів. В середньому це коштує 1070 з урахуванням усіх дозволів, проживання у різних таборах і, звісно ж, обладнання та послуг високогірних портерів і гідів. Та може варіюватись від 30 за супербазовий пакет до сотень тисяч доларів за повне лакшері. Всього за історію більше 7 тисяч людей офіційно піднялися на вершину. Серед них більшість непальці, і також було 37 українців, серед яких 6 жінок. І в кожного та кожної, скоріш за все, була своя мотивація, своя підготовка та своя історія сходження. І я не хотів виділяти когось окремо, але з однією з них, Іриною Караган, дніпровською альпіністкою, що була на Евересті у 21-му році, ми перетнулися у нашому спільному гірському Леголенді, Львівській Шамбалі, і трохи потеревенили про її досвід сходження та про те, як священну гору частково перетворили на елітний екстремальний атракціон. Непальці, мабуть, ні, а от всі інші компанії, які продають це сходження, це, знаєш, продають як успішний успіх. Ну, тобто, дуже багато людей, які мають гроші, які вже, знаєш, багато чого в житті досягли, і от, ну, що б ще таке зробити? І от їм продають оцю історію, от Еверест. Це Айронмен, Еверест. Так, є люди, які, ну, до цього я і не ходили в гори. Угу. Тобто значна частина сучасних сходжень відбувається не заради духу гірського авантюризму, як колись, а щоб потішити своє его найвищою вершиною світу. І, власне, ринок підлаштовується під попит. Ти коли йдеш на Еверест, в тебе праворуч Нубце. Нубце просто неймовірно гарно. От ти дивись, 11 тисяч доларів коштує перміт, дозвіл на Еверест. Угу. $600 на Нубце. Іди. Але люди так от приходять, так, та ну нафіг. Через те, що Еверест є з відривом найбільш прохоженим та відомим восьмитисячником, існує думка, що достатньо лише оплатити і виділити час, щоб здійснити підйом. Але за статистикою, навіть зараз з усіма технічними можливостями лише приблизно половина сходжень закінчується успішно. На заваді може стати погода, непередбачувані обставини та, насамперед, недостатня підготовка. Навіть якщо ти з грошима, треба тренуватися і бути готовими. Треба знати там про свій організм щось. Угу. Ну, якщо в тебе там якісь хронічні захворювання, так. Ну, якщо щось є, воно зламається. І ніякі гроші тебе... І добре, в тебе там 2 шерпи, 3 шерпи. Ти розумієш, що там... Ну, вони ж не будуть тобі ноги переставляти. Щось не так може піти вже неподалік від базового табору, бо усі сходження з непальської сторони починаються із легендарного льодовика і льодоспаду Кхумбу. Отак от здалечку цей льодоспад Кхумбу не виглядає як щось позамежно екстремальне, але насправді це одна з найбільших небезпек під час таких от сходжень. Треба розуміти, що його масштаби наживо виглядають зовсім інакше, ніж на якійсь картинці чи на якомусь відео з Ютубу. Це крижані глиби заввишки у десятки поверхів, а найбільшу небезпеку представляє верхня частина, так званий льодоспад. Крижані формування, які щоденно і навіть щогодинно потроху рухаються і змінюють свою форму. Вночі ти живеш в базовому таборі, і ти просто чуєш, як воно там все ламається, все обвалюється, і ти йдеш. Там є такі місця, ти йдеш і думаєш, хоч би не сьогодні, хоч би не на мене. Долати це діло доводиться по декілька разів у ході різних акліматизацій. І робиться це за допомогою спеціальних драбин, які зазвичай заздалегідь прокидаються гідськими компаніями. І це, кажуть, найбільш складна технічно і найстрашніша ділянка усього сходження. Ісусе, довіряю тобі. Та вчені кажуть, що через зміни клімату рочків так за 50 ця штука потане, що в свою чергу дуже сильно спростить процес сходження на Еверест.
Щодо спрощення процесу сходження, то лише моя дилетантська гіпотеза, але вже зараз через збільшення об'ємів води ходять чутки про можливе перенесення базового табору на якусь іншу нижчу локацію. Та повернемось до процесу сходження. Після льодоспаду починається довгий, декількаденний, виснажуючий підйом через декілька акліматизаційних таборів на різних висотах, що, за словами альпіністів, саме технічно не є настільки складним. Ти йдеш ногами. Ти до вершини йдеш ногами. Там є пару місць, де тобі треба там з жумаром там На мотузці піднятися. мотузочка, але це там пару кроків, якийсь, так условно. Тобто технічно, вона не технічна. Там вся складність саме у висоті. Та недооцінювати вплив тієї висоти в жодному разі не слід, бо в районі 8000 метрів настає так звана зона смерті. Кисню у повітрі настільки мало і це настільки погано впливає на організм, що, кажуть, мовляв, тіло починає потроху вмирати. І щоб уникнути цієї неприємної оказії, сходження відбуваються із кисневими масками, і щоб не робити на висоті зайвих рухів і не піднімати туди зайвого, уся високогірна логістика з роками відточена гідськими компаніями чи не до ідеалу. Ще у той час, коли ти там ще ходиш акліматизацію, там все, є шерпи, які закидують спорядження, ці намети закидують, кисень закидують. І до того часу, коли ти дістаєшся 4-го табору, вже там лежить кисень, і навіть є кисень, який від цієї компанії десь може вже вище бути на схилі, вже десь лежати. Чекпоінт такий. Так. Балони з киснем тут є одним із найголовніших ресурсів і іноді застосовуються вже на висотах бейскемпа для тих, по кому гірська хвороба вдарила особливо відчутно. А там, на Еверестівщині, це взагалі життєва необхідність. Ще можу про себе сказати. Той наш момент на 4-й табір, 7900, в тебе вже є трошки акліматизація, і з киснем ти якось ворушишся нормально. І от мені там потрібно було перевдягнути шкарпетки. І щось мені так невдобно, знаєш, оця маска, ці шнури, думаю, та зараз я швиденько зніму, швидко оце зроблю. І так от знімаєш, починаєш щось робити, і ти такий, як в повільному, знаєш, кіно, така, знаєш, ладно. Я поняв. Тобто ти фізично напружуватись став. Ти фізично просто не можеш зробити якісь дуже прості речі. І лише в районі 230 людей за усю історію піднялися на Еверест без додаткового кисню. Це по-справжньому щось надлюдське, але, звісно, із киснем, попри усю, здавалося б, продуманість та дослідженість вершини, вона є смертельно небезпечною, і на шляху до базового табору є цілий меморіал загиблим альпіністам, а в самій зоні смерті тіла, які неможливо спустити униз. Тому кожне сходження – це справді велике досягнення, за яким багато тренувань і довгий-довгий шлях. Сходження на Еверест – це не про оцю навіть мить, коли ти там стоїш на вершині. Сходження на Еверест – це про оцей весь шлях, як ти до цього готуєшся, про оцей весь моральний момент, як ти цього очікуєш, ходиш там, цей місяць там живеш. І мабуть, саме таке емоційне було, не той момент, коли я вже на вершині стояла, а оці останні кроки, оцей проміжок, коли я до неї доходила, оце усвідомлення, що я вже тут, і що я це зробила. І тут я у сценарії для закадрової озвучки зарезервував місце для якоїсь мотиваційної мікропромови про те, що не обов'язково прагнути найвищих гір світу. У кожного свій Еверест, і це стосується не тільки сходжень. І не слід меншовартити свої власні цілі та амбіції. Для багатьох, наприклад, у гірському сенсі той самий бейскемп і холодний подих Кхумбу є омріяною метою. Але особисто я, чесно кажучи, прибувши сюди, не відчув якогось особливого трепету. Я не будував собі жодних очікувань щодо цього місця, тому, власне, і не був ним розчарований. І це той самий випадок, коли шлях є набагато цікавішим за фінальний пункт призначення. Цей шлях був одним із найбільш позаземних досвідів, що у мене були. І він ще не зовсім добіг свого кінця. Значить, повертався я собі з бейскемпа, слухав подкаст і в якийсь момент зрозумів, що стежки під ногами немає, а навколо саме каміння та сніг. І ось цей добрий пан Шерпа мене побачив і вивів до
стежки, власне, за що йому величезна вдячність. Ну, хоч якась пригода таки мало статись в горах. Не без цього в мене. Ці невеличкі передсвітанкові сходження – це, на мій погляд, одна із головних родзинок таких от мандрівок у гори. І дуже дивне відчуття, коли твій сон заміняється на абсолютно щелеповідвисальну реальність і галочку навпроти нової найбільшої висоти. Завершальна вершинка цієї невеличкої гімалайської пригоди, що носить назву Калапатар. 5600 чимось там метрів. Сюди на світаночок зібралося таке порядне казино людей, які, мабуть, не мають підготовки, бажання та фінансової можливості вдертися на Еверест. До речі, на нього тут, мабуть, найкращий краєвид з тих, що ми встигли побачити. До речі, ось на Калапатарі стоять якісь вимірювальні прилади, і Каджі казав, що щось треба йому по роботі сюди збігати, щось там підкрутити, бо якісь не ті показники. Така от робота в людини. Ну, я усвідомив, що частина моєї роботи – це виходить жувати напівзмерзлу канапку на тлі найбажанішої гори світу, поки камера знімає світанок. Непогано влаштувався. Ну а тепер чекає декількаденний шлях у вигляді збросу 3000 метрів висоти аж до самої Лукви. З того моменту почалося швидкісне проходження традиційного маршруту до бейскемпу, але у зворотньому напрямку. Я бачив за спиною ще неймовірні фотошпалерні види, бачив ще гімалайське життя, бачив знаменитий храм у Тєнгбочі і вертів на удачу там колеса. І потім на удачу ж зупинився біля ось цієї буди. Це пункт видачі, так саме видачі сміття. Ситуація з ним у Гімалаях зі збільшенням кількості мандрівників погіршується із кожним роком, особливо на великих висотах. На акліматизаційних таборах під Еверестом взагалі кажуть цілі звалища, які треба буде розгрібати роками. Чим, власне, потроху займаються шерпи. У містечках же відходи зазвичай спалюють і закопують, а по маршруту волонтери збирають його у мішки, які за бажанням можна допомогти спустити донизу. Взяв собі 1-кілограмовий мішечок, щоб знести його в Луклу і, можливо, цим покращити свою карму, щоб мати більше вірогідності вилетіти звідти назад. Виходить цікавий кругооберт, в якому трекери платять портерам, щоб полегшити свою ношу вгору, а вниз, за дякую, беруть собі пару зайвих кілограмів. Знаєте, якось на шляху назад вже весь цей гімалайський колорит, який, коли йшли тільки туди, здавався абсолютно диким, якось вже і приївся і став більш звичним. Звичним вже на масте вітаєшся із родиною, що пензлює нагору до школи. Не нервуєшся і не намагаєшся обганяти тваринний трафік на сходах та містках, і майже не дивуєшся місцевим неортодоксальним гендерним ролям. Із кашлем, що нікуди не подівся від грілок та чаїв, розміреним кроком проходиш підйом до Лукли, здаєш там своє кармопідвищувальне сміття і зовсім не впізнаєш вулички, до яких 2 тижні тому прилітав. Всі 2 тижні в Гімалаях була чудова передбачувана погода, і дощ вирішив піти в той день, коли я вирішив прискоритись, повернутися раніше, для того, щоб на день раніше спробувати вилетіти.
Я пришвартувався до того ж лоджа, з якого починався цей похід, та коли почав навертати свій далбат, до мене підбіг власник на ім'я Лакпа зі словами, що йому тільки що набрали з аеропорту, мовляв, щось може таки полетіти, підхопив мої речі і ми побігли на контроль безпеки, де у іноземців чомусь конфіскують камінці, які вони в якості сувенірів тягнуть з собою з висот. Тут відбувається якийсь абсолютний хаос, але є надія, що щось за нами прилетить. Але, на жаль, моїх балів карми не вистачило, все буквально за декілька хвилин затягнуло, тож люди повернулися до терміналу і всі будемо намагатися впіймати свій шанс завтра. Оце от у нас, ось це в нас шматок ніби чистого неба зранку. Ось шматок аеропорту, з якого ніби мало б щось літати. А в повітрі звуки чогось, що ніби літає. Але, знаючи всю місцеву ситуацію, жодних очікувань. Не буду знову розігрувати якусь логістичну драму, але виглядає, як ніби в Непалі все ж таки є якась стабільність. Знову вилітаємо на другий день. Рефлексуючи над цим гімалайським досвідом, як і з Непалом в цілому, одним із перших спогадів є люди. Справжні господарі своїх суворих схилів зі своїм інакшим поглядом на різні речі, але кожен якось робив цю подорож трохи яскравіше. Наші портери, які допомагали не тільки в межах своїх логістичних компетенцій, а й, наприклад, підзняти кадр на порожньому містку Хіларі. Продавчиня сувенірів у крамниці в Луклі, що допомагала ввечері розтопити піч у лоджі, щоб усі промоклі білі туристи швидше зігрілись. Знову ж таки, Лакпа, який усіма силами допомагав мені спробувати схопити свій шанс вилетіти з Лукли в перший день. Менеджерка буфету в аеропорті, яка просто була привітною, коли я купував собі варені яєчка в очікуванні вильоту. Так, тут в аеропорті таке меню. І зрештою, співробітник аеропорту у Катманду, який був з нами увесь день на вильоті 2 тижні тому і радісно розпитував, як усе пройшло, коли зустрів нас на шляху зворотньому. Коротше кажучи, чи то в затишних Карпатах, чи в величних Гімалаях, добре, коли є неймовірні гори, і ще краще, коли в них є чудові люди. Але от розсталися з Непалом ми із чисто місцевим присмаком. Через якісь непорозуміння між ремонтом у аеропорті Катманду і авіалініями мені за 3 дні до запланованого рейсу скасували переліт і довелося в останню мить шукати, як взагалі звідти звалити. А за 3 дні до виліту єдині квитки за плюс-мінус якоюсь притомною ціною були із пересадкою в Індії. Сюди потрібна віза, тож довелося терміново на неї подаватись. Я, як ви зрозуміли, її отримав і, виходить, поставив галочку в Делі. Не те, щоб я цього хотів, більше, якщо чесно, зараз хочу додому. Склейка, я сиджу вже вдома. Сподіваюсь. Та коли я повернувся до Європи, то в мене до 39 підскочила температура. Це я, за словами лікарів, чи то в Непалі, чи то в Індії підхопив якийсь тамтешній вірусняк, і потім ще декілька тижнів лікувався, відновлювався і незлим тихим словом, як то кажуть, згадував ту подорож. Та окрім хвороби, я з собою з Непальщини притягнув невеличкий набір тамтешніх лахів. Це ось така гімалайська шапка, подібна до тієї, що була на мені у відео. Їхня вишивана сорочка і ось така хіппарська поясна сумка. Я це все притягнув для того, щоб розіграти за донацію від 200 гривень у збір на потреби Сил оборони. Усі посилання та подробиці на цей збір лежать у описі цього відео, тож, якщо маєте бажання та можливість, то неодмінно долучайтеся. Також ця поїздочка стала, так би мовити, фінальним акордом для моєї основної камери. Це
Lumix S5, що слугувала мені з 21-го року. Чимало різного пережила. В тому ж Непалі в неї луснув екранчик, трохи підрозбився широкий об'єктив, тому починаючи із доли, усі нічні астро-таймлапси довелося знімати на екшн-камеру. Якість вийшла не така, яку я собі візуалізував, але все ж якось викрутився. Та тим не менш, камера продовжує працювати, але я вирішив, що настав такий час трохи оновитися, і мені вже приїхала S5 Mark II X із покращеним сенсором, покращеним автофокусом. Коротше, така собі невеличка технічна мотивація схопити її, зібратися та відправитись кудись щось фільмувати. Власне, за моїми планами, я прямо зараз мав би десь щось фільмувати, але в мене виникли невеличкі, скажімо так, питаннячка щодо виїзду, які я паралельно із монтажем цього відео намагався вирішувати. Але це зовсім ніяк не стосується теми. Як завжди, дякую вам величезно за те, що додивилися аж от до цього моменту. Якщо маєте бажання, залишайте в коментарі свої враження від побаченого, відправляйте посилання на це відео друзям. Коротше, ви самі все чудово знаєте. І традиційно побачимось з вами у наступному відео.